штучний інтелект дозволяє в одній картинці чи в одному відео, в одній візуалізації максимізувати всі наші емоції. Це робиться спеціально для того, щоб підсилити ту чи іншу інформаційну операцію. Якщо ворог вкладає в масований обстріл, в тому числі те, що нас треба залякати, то якраз ці картинки будуть з'являтися для того, щоб максимізувати цей ефект. Оксана Мороз на прикладі із соціальних мереж розповідає, як працює російська пропаганда. Ще кілька років тому спільно з психологами відома українська відеоблогерка та письменниця розробила курс лекцій з інформаційної гігієни під назвою «Як не стати овочем». Розпізнавати брехню у соцмережах чи то у ЗМІ, а ще як формувати інформаційну гігієну в сім'ї, жінка навчала ужгородців. Ми сьогодні будемо говорити про сімейний курс з інформаційної гігієни, як формувати інформаційну гігієну в сім'ї, з чого починати. Будемо розбиратися, як нами зараз маніпулюють в різних платформах, від Телеграму до Тіктоку. Ну от і власне будемо вчити ось ці патерни шкідливих впливів в інформаційному просторі. Нам не потрібно бути електриками, щоб вміти користуватися безпечно світлом і електроенергією. Те ж саме і з інформацією. Тобто нам ми їм розказуємо, де стоять оці інформаційні розетки, в яких не потрібно пхати пальці. Різноманітні безкоштовні тести, чи то ігри у соцмережах, жалісні чи трагічні ілюстрації. Під цим всім нерідко ховається потужна інформаційна зброя. Ворог щитує інформацію, а ще різними методами намагається маніпулювати суспільною свідомістю. Про психологічні прийоми, які використовують в інформаційному просторі, розповіла сімейна психологиня Катерина Гольцберг. Коли ми відчуваємо дуже сильно потужну емоцію, це один із важливих маркерів, що щось може бути не так. Чи якщо ми чуємо те, що начебто хотіли б почути. Нам приємно це чути, і ми це імплементуємо в свою свідомість. От такі маркери мають нас насторожити. Зазвичай вебінар лекторки проводять онлайн. В Ужгород приїхали очно в рамках проєкту «Європейські канікули в Ужгороді», який започаткували у фонді Андрія Півня. В рамках нашого проєкту «Європейські канікули в Ужгороді», який ми здійснюємо за донорської підтримки німецького фонду «Rotary Stiftung Stuttgart», ми проводимо різноманітні активності для дітей, батьків і для дітей з батьками. Ужгородці розповідають, курс видався корисним та цікавим. Ми люди емоційні, ми піддаємося інформації, часто її не перевіряємо, але треба знаходити час і дивитися те, що ми читаємо, що ми споживаємо. Це таке, як от коли ти за харчуванням слідкуєш, так само за харчуванням розумовим, для розуму це теж потрібно слідкувати. Всі учасники лекції мали нагоду задати свої питання лекторам, а по завершенні кожен у подарунок отримав книгу Оксани Мороз «Як не стати овочем. Інструкція з виживання в інфопросторі».